Гасили марку у центральній залі Головпоштамту. Використали для цього ексклюзивні штемпелі – «Одеса – місто-герой» та «Одеса – перлина біля моря». На конвертах з маркою лишив підпис її автор, представники «Укрпошти» та громадської організації «Одесі 600+». Так виглядає нова марка. На ній можна побачити символи Одеси, її попередні і сучасну назви та дати – 1415-2015. Число 600+, каже, що місту більше 600 років. Про це розповів представник громадської організації «Одесі 600+» Валерій Леверінов. Наша мета – це донести до як можна більшої громадськості Одеси цю справжню історію, щоб вони через ці символи почали цікавитися своєю історією, вивчати і дізнаватися, яка в нас багата історія міста Одеси. Як розповів Валерій Леверінов, це третя марка, присвячена понад 600-річній історії Одеси. Перший дизайн був розроблений 2015 року і виглядав так. Другий представили у 2017-му. Це марки того року. На них було гасло «Назви змінюються, історія продовжується», яке тепер прибрали. До розробки дизайну всіх марок долучився одеський художник Анатолій Кравченко. Робота над емблемою зайняла півроку. Півроку – це реально. Ми малювали, уточнювали, тому що це не тільки художник працює, тут і історики, і краєзнавці. В результаті кінець і вихід вийшов такий, що Одеса – це наповнення і море, і пшениця, яка з давніх давен тут на півдні росла. Після погашення марки придбати її мали змогу колекціонери. Тетяна захоплюється філателією. Купила марку для своєї колекції. Розповіла, чому. Сьогоднішню марку я придбала, тому що, що таке марочка? Марочка – це візитна картка. В даному випадку візитна картка нашого міста, яке ми любимо, поважаємо, яким ми гордимося. І ця марочка тепер розійдеться по всьому світу і буде представляти наше місто. І всі будуть знати, на ній написано 600+. Це означає, що є різні точки зору на вік Одеси. Марку можна буде придбати у клубі філателістів, який збирається на Головпоштамті щонеділі. Там же у головній залі зберігатимуть штемпелі, якими можна її погасити. Олена Халілова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.